Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звати Василь Пихньо. Ми продовжуємо спілкуватися на воєнну тематику, зокрема, і з бійцями, які і на передових позиціях, і які виходять із цих передових позицій, діляться з нами досвідом і з нами, насамперед, цивільним населенням, для того, щоб краще розуміти, краще усвідомлювати, що ми маємо на нинішній час у війні з Російською Федерацією. Відтак, Володимир Ращук, боєць батальйону «Свобода» у складі Національної гвардії України, який тривалий час перебував у Бахмуті, зараз із нами на зв'язку. Володимире, вітаю вас. Слава Україні, вітаю Василь, вітаю шановні глядачі. Героям слава, дуже радий вас бачити, чути. Володимире, от давайте поговоримо про те, ми зараз дуже багато ведемо ефірів щодня, ледь не щогодини спілкуємося з бійцями, говоримо, як ситуація під Бахмутом, а як ситуація під Креміною, а як ситуація під Вугледаром, а який стан справ по оточенню, а чи там десь росіяни просунулися. Але при цьому всьому ми, мені здається, так трішечки випускаємо з уваги той фактор, що коли ми от говоримо про великі живі хвилі противника, що вони там не люди, що вони людожерську тактику використовують, валять групами величезними і так далі, кладуть своє військо, то ми десь забуваємо, що по іншу сторону, по нашу сторону стоять наші захисники, які є звичайними людьми. І мені з вами, як з людиною, яка от вийшла з Бахмута і була там буквально нещодавно, цікаво поговорити, яка там зараз атмосфера взагалі панує серед наших бійців, як виглядає день, як виглядає побут, як виглядають всі ці атаки, як ви це все переносите? Ви знаєте, я колись казав, що людина абсолютно дивна тварина, яка може переварювати кока-колу, а це означає, що вона може пристосуватися до будь-чого. І тому, знаєте, ми звикаємо до того, що відбувається, що є нелюдські умови, до того, що є штурмові дії з боку суперника через те, що є велика кількість проривів через авіацію, артилерію і все інше. До цього всього ми звикаємо. Навіть звикаємо до того, що були страшенні морози, а перед тим була багнюка. Дякуючи волонтерам, дякуючи нашим дружинам, батькам, близьким, всім українцям, які нам дуже допомагають, і в нас є можливість, тобто ми готові були останні два місяці до будь-якого розвитку подій. В нас були грілки в ноги, на руки, на спину, на живіт, будь-куди. В нас були продукти харчування абсолютно різного меню, скажімо так. В нас була форма, в нас було ОБК, в нас, в принципі, для того, щоб воювати, достатньо лише мотивації і, звісно, професійних навичок для того, щоб боронити свою землю. Тому наразі я великих проблем, окрім реально тотальної втоми і те, що в цьому психологічно-емоційному стані і фізичній втомі дуже важко знаходитися постійно. От я приїхав, два дні я зараз знаходжуся вдома, і, чесно кажучи, я дякую своїй дружині, я дякую всім дружинам, хто зустрів моїх побратимів, що в них є величезна сила, терпіння і розуміння, звідки ми приїхали, щоб нас вивозити. Тому що це дуже непросто. Бо ми приїхали з іншої реалії, в абсолютно інший світ, і від цього насправді дуже важко. В мене є своя думка з приводу того, як це називається компресійний табір, який він має виглядати, коли людина повертається з зони бойових дій. І перед тим, як вона приїде до своїх сімей, в ідеалі було б, якщо б збиратися десь в санаторії, там, де будуть якісь крапельниці, якісь заходи по типу творчості, кіно якісь показувати, концерти і таке інше, десь тиждень, щоб хлопці поварилися, як я кажу, в своєму соку, для того, щоб вони висказали один одному все, що є. Без алкоголю, без наркотиків, без нічого. А от саме про здоров'я і про спілкування один з одним. Розказати, хто як воював, хто що переживав, і що по цей тиждень вони вилили, і після того тільки чистими поверталися до своїх сімей, коли там немає бомбьошки, розумієте.
І мені здається, оце б з точки зору психологічного стану було б дуже круто. Володимире, от ми постійно говорили і спілкувалися з вашими побратимами із батальйону «Свобода», який справді останні два місяці був один із тих підрозділів, який тримав вперту люту оборону проти тих росіян, які насамперед ув'язнені, перли справді групами, і доводилося їх класти просто сотнями за один день. Я розумію, що навіть цей факт, що ти вбиваєш інших людей сотнями, це дуже великий психологічний, напевно, відбиток накладає. Можливо, спершу, а потім уже це все притуплюється, це відчуття. Але ви розповіли про ті умови, в яких ви були, як ви це все перетерпіли, пережили зараз. Цікаво, просто співвідносно до ситуації, яка на нинішній час складається, коли говоримо про те, що вагнерівців звідти поступово вивели, оскільки вони втрачають боєздатність, заводять кадрові війська, але чи росіяни, вони продовжують так само ставитися до своєї живої сили, як до найдешевшого матеріалу, який вони можуть витрачати в цій війні? Я перепрошую, ми були там не два місяці, а більше трьох. Так, я просто маю на увазі, за останні два місяці, коли була найбільша така ескалація, найбільша інтенсифікація. Там насправді ще є маленька поправка по даним нашої розвідки і нашого штабу. Не вивели вагнерівців, а 80% на нашому напрямку було знищено. Це теж дуже важливий психологічний момент. Вони абсолютні відморозки, які перли, яких заградотряди пхали вперед, і тому їх зараз немає. Зайшли спочатку кадрові військові Збройні сили РФІ, і вони, звісно, підтягнули дуже потужну артилерію. Нас розбирали саме зі стволки, нас розбирали танками з закритих позицій, так само вони запускали і ланцети, і постійно забуваю, як він називається, використовували 155-й калібр, який має наводку. Тобто не просто він вилітає, а він коригується. Страшна штука, коли прилітає по позиціях, він здорові валуни, такі брьовна, просто як сірники розвалює, і варіантів майже немає. Зараз, от два останні дні, я спілкуюся з побратимами, які залишилися там, які нас поміняли, кажуть, що відбувається якась тиша, і вона нас дуже лякає. Або перекинули сили в якесь інше місце, або є якийсь інший план, бо наша аеророзвідка, яка дивиться, випав сніг, і навіть не видно 2-3 дні, що там хтось ходить по цих тропках, які ми постійно контролювали, які ми постійно цинкували і дивилися, звідки вони ходять. Нема нічого, тобто руху немає взагалі. Є момент того, що вони могли зробити, і вони це дуже круто роблять, підземні ходи. Вони дійсно вміють копати, вони знають в цьому сенс. І в мене є підозра, що щось таке вони готують. Але наразі от таких активних штурмів і навіть активної роботи артилерії наразі 2-3 дні немає. Угу. Дивіться, а ще хотів вас запитати з приводу зв'язку та координації військ, тому що зараз, як відомо, зрештою, і ви отримали можливість вийти на ротацію, помінятися з тими новими свіжими військами, які зайшли на позиції під Бахмутом. В силу, я принаймні просто читаю деякі свідчення блогерів, журналістів, Юрій Бутусов, наприклад, наш колега пише про це, що в силу того, що дуже різноманітні війська заходять, різноманітні підрозділи, по батальйону, інколи ледь не поротно, ну це радше було на початку війни, зараз, можливо, менше така вже проблема, що поротно, але тим не менше, дуже різношерстне насиченість військами відбувається, і от є проблема зв'язку та координації між собою. Чи цього все ж таки не існує, якось вже за рік війни нам вдається знаходити робочі механізми, як все ж таки перетворюватися в найкращу армію світу, от відверто, в сенсі координації, управління, командування, от тих таких моментів. Ви задали питання, насправді дуже актуальне, тому що ця ланка буде завжди найслабшою. Бо зв'язок від погоди дуже сильно залежить від ретрансляторів, прошивок і всього іншого. Плюс з нашого боку
не завжди підрозділи виходять на взаємодію. Тобто ми можемо стояти на якомусь кордоні, на якомусь рубежі, і нам треба завжди їздити і самостійно виходити на зв'язок з іншими підрозділами, щоб ми могли один одного прикривати, щоб ми розуміли оперативну обстановку безпосередньо, та, яка зараз відбувається, і розуміти подальші наші дії. Але, на жаль, не всі підрозділи таке роблять. У КАЦАПів відбувається... теж не дуже все солодко з цим, тому що це наука, і це треба вміти робити. Там має бути дуже крутий штаб, і мають бути центри, які можуть це організовувати. Це насправді дуже важко. От я вам скажу, людина, яка з цим кожен день зіштовхувалася, зв'язок і логістика – це надскладна штука в умовах війни. І зазвичай ставлять, знаєте, ті, хто вже не можуть воювати, в тих, кого вже тиск, або якісь 300 важкі були, і вони не можуть бути піхотою, їх ставлять туди. Але там мають бути професіонали, які шарять в цьому, які розуміють війну, а не просто тилові люди. Тобто це така собі ситуативна кімната, куди сходиться вся інформація з напрямку, правильно? 100%. І це не просто якась кімната, куди все стікається, а це аналізується, робиться ретельна розробка всіх маршрутів. І де краще поставити ретранслятор, де краще поставити КСП, ВОП, взводно-опорний пункт і все інше для того, щоб у вас був стабільний зв'язок з позиціями, стабільний зв'язок з усіма своїми вогневими розрахунками, з сусідніми підрозділами, зі штабом. Ну, тобто це логістично, це дуже непроста штука. Ну, от якщо говорити про оцей елемент, це ж в основному відповідальність командування. І дуже багато є свідчень різноманітних про те, що говорять, що в нас от з'являються нові елементи у військах, нові командири у військах, нові офіцери у військах, які дуже класно розуміють те, про що ви говорите, які самі переживали бойові дії. Але залишаються старі, закостенілі кадри, які, однак, не прагнуть змін, а прагнуть собі нових зірочок, ну, умовно кажучи, зірочок на погонах і підвищення у званнях. За рік війни ця проблема, це протистояння, воно все ще зберігається, чи, можливо, воно, принаймні, інтенсивність його зменшується? Я маю на увазі, що тих, хто заслужені, старіше заслужені, їх вже немає у військах, аби їх витискають ті, хто справді розуміють, як воювати. На жаль, вони є, але динаміка і тенденція мені подобається. Те, що люди, наприклад, от які починали воювати з 24 лютого, в кого був досвід до 24 лютого безпосередньо бойових дій, вони зараз домінують. Але, ну, просто елементарно уявіть, як якогось, не знаю, прапорщика, да, в колишньому, або людину, яка все життя займалася забезпеченням з радянським мисленням, як її не просто так взяти і скинути. Це насправді в військовій системі все дуже непросто. І там... Звісно, йдуть певні реформи, звісно, йдуть певні зміни, і вони йдуть зі знаком плюс, і це дуже важливо. Але не все виходить. Зараз ті, хто з 24-го починали, вони вже стають командирами, вони вже заходять в штаби, вони знають, як відбувається управління боєм, вони розуміють, як відбувається та ж сама логістика. Тобто ми плюс-мінус вибудовуємо це по натівським стандартам, бо в радянській армії не було штабу, а в нас зараз в штабі є кожен на своєму місці, і кожен відповідає за свою ділянку, і відповідає безпосередньо за свої задачі, робить свої задачі. От, але це є не у всіх. От, наприклад, в ЗСУ, якби всі, знаєте, це вже якийсь такий
як слоган «Слава ЗСУ» по типу всім Збройним силам, не дивлячись на те, що воює і Національна гвардія, і рятівники, і СБУ, і ГУР, і всі інші, але от ЗСУ – це прикордонники, як... патрульна поліція. Так, звичайно, звичайно. Але от ЗСУ – це як така назва, знаєте, і ми коли було багато непозитивних наших контактів саме з ЗСУ безпосередніми, то в них взагалі не дуже все добре. От прям є деякі підрозділи, в яких є, які воюють набагато гірше. І в них із забезпеченням, і зі зв'язком, і з логістикою, а опирається все туди, що в людях просто штаб працює з мапами паперовими до сих пір. Вони не знають, що таке кропива, вони не знають, що таке планшети, вони не знають, що ну, є якісь технології. Ну, от. І це велика проблема. Наразі, ну, особливо з новітнім озброєнням, яке вже майже все під'єднано під мережу, під супутники, ну, воювати надалі, якщо не скоренити це, то буде надважко. Ну, це, знаєте, Володимире, це якраз питання до системи управління Міністерства оборони. Не дарма саме Міноборони зараз виникають корупційні скандали, різні репутаційні скандали, дуже-дуже багато питань, які, напевно, я так гадаю, що замовчувати не варто, тому що ми зараз підходимо до важливої і дуже складної ділянки, точки на історичній оці протяжності, коли нам потрібно ці проблеми або вирішувати, або ми втрапимо в дуже серйозну халепу. І от на фоні цього я от нагадаю лише нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося із Володимиром Рощуком, котрий є бійцем батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії. І отут, звісно, сили оборони в нас поділяються справді і на Збройні сили України, і на тих представників, які перебувають у відомстві Міністерства внутрішніх справ, такі як Нацгвардія, прикордонники, патрульна поліція, є окрема гілка Служба безпеки України, так? І от на фоні цього дуже великий і яскравий контраст я бачу в сенсі мобілізаційних дій. Адже коли ми говоримо мобілізація і воєнкоми, це насамперед стосується Збройних сил України. І саме ось така мобілізація і воєнкоми, це дуже часто, коли ставляться, беруться під козирьок завдання, нормативи, цифри, людей набирають, неважливо які спеціальності, неважливо де ти себе можеш проявити, як ти себе можеш проявити, інколи не зовсім важливо, як тебе підготують, яке в тебе здоров'я. Натомість ми бачимо зараз формування штурмових бригад у складі Нацгвардії, Національної поліції і так далі. І вже чуємо про тисячі добровольців, які там з'являються. От як ви для себе пояснюєте такий феномен, що існує контраст? Ну, життя, воно різноманітне дуже, тому контраст завжди буде відбуватися. Я як людина з мистецтва, да, умовно кажучи, з театру, з кіно, то завдяки цим контрастам і відбуваються всі парадокси, які є наразі. Якби не було добровольців, не було б насправді і такої довгої війни. Нас просто розчавили, бо Збройні сили не були здатні і готові до цієї війни, м'яко кажучи. Через те, що є велика кількість, перепрошую, апсиканців, які не готові, не підуть, а є, от наразі мобілізують, і з'ясувалося, що дві людини в мене є епілептика, тобто вони захотіли піти, але в них є певні проблеми зі здоров'ям. Я вважаю, що таких людей навіть, ну, де була військова комісія, я не розумію, але це є велика проблема. Він, якщо дійде до окопу, і, не дай Боже, коли почнуть стріляти, в нього відбудеться приступ, то це будуть великі проблеми. І це будуть проблеми наші, це проблеми не командування. Це я маю витягати їх з підрозділом і все інше. І мені б хотілося, насправді, трішечки більше фільтрації. Не дивлячись на те, що українці діляться, українські чоловіки діляться на багато різних, я не знаю,
левелів, хтось абсолютно розуміє, що війна мене стосується, я маю йти, я маю підготуватися, я купую собі екіпірування і все інше. Інші розуміють, я не дуже, зброя це не моє, я піду волонтером, буду вивозити людей або працювати з місцевим населенням того регіону, який є надскладним, або я взагалі зберу речі, заплачу кошти і якимись обманними дорожками поїду кудись за кордон. Це все є, але якщо взяти цю маленьку смужечку добровольців, які наразі йдуть заряжені, хочуть воювати, я б і їх дуже сильно відсіював. Я б і там дуже сильно фільтрував. Я нещодавно спілкувався з одним кореспондентом французьким, який був в багатьох гарячих точках, ще починаючи з Афгана, був в Сирії, був в грузинських сутичках і в ішкерійських. Тобто він такий доволі поважна людина і досвідчена. Так от, про що він каже? Каже, як би ви готували насправді свою армію, да, свій підрозділ? Я кажу, я б насправді по натівським стандартам робив що? Я би повністю весь полігон, все навчання, я б робив в тих умовах, як відбувається війна. Тобто ми отримуємо якесь бойове завдання, виходимо в якесь чисте поле, в зону нашої відповідальності, копаємо бліндажі, окопи, готуємося інженерними спорудами, перетягуємо все розтяжками і готуємося до постійних штурмів. Тобто, щоб люди розуміли, що і на них будуть іти, і щоб вони розуміли, як правильно робити наступ. І це треба робити 24/7. Він каже, але так ніхто не воює. Я кажу, я розумію, але є дуже хороша в американській армії штука. На відборі їх головна задача відсіяти 100% бійців. Саме психологічно і фізично. А ті, що залишаються, то найкраще. В нас, на жаль, іде війна, і тому немає можливості так відсіювати сильно. Але от за той час, який в нас є, ми максимально своїм підрозділом маємо певний досвід, і цей певний досвід вже рік війни. Я думаю, що ми зможемо підготувати на наступну ротацію доволі потужний підрозділ батальйону «Свободи». Тим більше, що от якщо трішечки сказати вам спойлери, да? За той час, поки батальйон «Свобода» стояв на тих позиціях і тримав, за цей час було знищено безпосередньо нашим підрозділом 475 орків поїхало 200-ми і 408 поїхали 300-ми, більшість з них не повернеться назад. Тобто з маленького нашого батальйончика от є такі втрати. І я вважаю, що це дуже непогані показники. Хотілося б більше, але... Володимире, ми вам дякуємо, кожен українець вам дякує за те, що ви робите, і дякую вам насправді за цю доволі таку світоглядну розмову, тому що коли особливо ми в інформаційному просторі перебуваємо, тим паче зараз дуже багато інформації з'являється про те, що буде вторгнення ось таке, буде вторгнення з такого напрямку, буде вторгнення з такого напрямку, такими силами, такою кількістю. Дуже важливо з усього інформаційного шуму, який існує, от концентрувати свою увагу і зосереджувати її на тих моментах, які потрібно розуміти з приводу війни. Ну, мені здається, що відповіді від Володимира Рощука, які ми зараз з вами, друзі, почули, дають трішечки ширшу картину розуміння нам, цивільним людям, людям, які в тилу, люди, які, можливо, є резервом і незабаром долучаться до сил оборони нашої держави, теж орієнтуватися краще у воєнних діях. Це був Володимир Рощук, боєць батальйону «Свобода» у складі бригади національної 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, котрий ось-ось вийшов із Бахмута, де тримав позиції близько 3 місяців. Спасибі, що ви з нами, і спасибі вам, Володимире, що долучилися до цього ефіру. Мене ж звати Василь Пихньо. Кажу вам, друзі, на все добре. Дякую вам, бережіть себе.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.